Перевага в русі на перехрестях, де організовано круговий рух, надається автівкам, які вже рухаються по кругу. Такий законопроект вступив в дію з 28 квітня. Як бачимо, в обласному центрі Закарпаття на деяких кругах відповідні знаки вже встановлено. Круг на площі Лаборця в Ужгороді – один із тих, що вже головний. Пан Георгій проживає недалеко і щодня проїжджає перехрестя. Переконаний, це одне з небагатьох правильних рішень, прийнятих в уряді. Зручно, бо минулий раз то було опасно їх. А тепер ми знаємо, що всій Європі по кругу мають преимущество, то удобно. Органи місцевого самоврядування отримали час на належне впорядкування кругових перехресть, встановлених знаків, доведення інформації до водіїв, і вже переважна більшість кругів області є головними. Закон є, і ми повинні його виконувати. Патрульні розповідають, відповідні вимоги подали до міських рад, однак чиновники Ужгорода бачать два проблемні перехрестя – це ті, що з'єднують центральний транспортний міст. Журналісти М-студіо зверталися за коментарем в міську раду, однак наразі коментувати це питання там відмовились. Кажуть, чекають завершення роботи усіх відповідних комісій, оскільки питання проблемне та потребує вивчення. У свою чергу головний патрульний каже, проблеми не бачить, і якщо міська рада не вкладеться в терміни виконання закону, діятимуть безцеремонно. Патрульна поліція проблем не бачить в даному випадку. Чомусь виникають певні проблеми з представників департаменту міського господарства, ну, тобто з представників органів місцевого самоврядування щодо можливого затору. Якщо ми дали припис, вимогу на зміну графіку дорожнього руху, якщо я не помиляюся, до 17 чи 16, ну, буквально на цьому тижні вже спливає термін. Якщо не буде відповідно реагування, то ми будемо застосовувати адміністративні впливи, всі можливі речаги для того, щоб дійсно привести у відповідність дані ділянки дороги. Архітектор пан Василь розповідає, затором все-таки бути, однак рішення є. Свого часу подав пропозицію щодо організації дорожнього руху на перехрестях площі Богдана Хмельницького та Дружби народів. Ширити ще одну полосу дати на мосту Масарика, хоча була ідея, що дати новий міст біля стадіону туди на набережну. Це б, звичайно, розв'язало, але так як в Ужгороді будують, ну, я прослідкував, що нові мости раз у 30 років, то це, напевно, дуже далека перспектива. Ужгородці впевнені, круги мають бути головними. Така практика у всьому світі. Спочатку потрібно спробувати провести експеримент, а вже далі буде видно. Жителі сусідніх областей теж переконані, правила повинні бути для всіх однакові. Я приїхав сьогодні з Тернополя. Звичайно, що можна деколи замітити якийсь знак, деколи ні, деколи їдеш машинально. Я вважаю, що має бути всюди однаково, тобто, щоб людина, незважаючи, чи вона там, не знаю, з Тернополя, з Києва, всюди однаково. Плюс ми знаємо, що в Європі також круги основні. Ну і, власне, у міської ради Ужгорода, як і у всіх інших рад українських міст, вже залишилось не так багато часу. А якщо чиновники не дотримуються вимог закону, їх чекатиме адміністративне покарання.